залежності. Далі говоримо про Маріуполь. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін з нами на зв'язку. Пане Максиму, мої вітання. Доброго ранку. Почнемо, давайте, з того судилища, яке може організувати Російська Федерація у Маріуполі, судилище над українськими воїнами. Президент Зеленський вже заявив про те, що якщо це відбудеться, то ні про які перемови йти не справа не може. Скажіть, будь ласка, чи йде підготовка, за вашими даними, що вони там хочуть зробити, і чи відомо вже, коли ця постановка для російських пропагандистів може відбутися? Ну, чесно кажучи, це все просто виглядає настільки дико в 21-му сторіччі, це просто дикунство. Використовувати військових для показових своїх якихось пропагандистських цілей. Тому що, ну, судити людей в клітках, судити людей взагалі якимось псевдосудами, псевдореспублік, ну, ми розуміємо, що це не про якийсь там суд, про реальне виявлення обставин, ситуації. Тому що війна – це війна, бувають всякі обставини. Але це, що росіяни будуть робити, ми вже бачили це у Донецьку. Як вони людей, які там англічанин, і ще там декілька представників декількох країн, які офіційно воювали на боці України, тобто вони офіційно були працевлаштовані. Вони не якісь там найомники, там найманці або щось. Тобто вони офіційно були у рядах ВСУ. Але їх, так скажемо, судили в лапках, як найманців. І надали вирок до страти. Тобто ми розуміємо, що, ну, маріонетичні суди, так званої ДНР, ну, це не про якийсь там суд і виявлення реальних обставин. Це просто про створення картинки. Як і все, що зараз Росія робить в Маріуполі, це просто про картинку. Тому що на картинки в них пропагандистські, в їх новинах там Маріуполь відновлюється, в Маріуполі все гаразд. Але камера чомусь не потрапляє на те, що поряд з тим, що вони показують, ті крохи, які вони відновлюють, а поряд розруха, поряд тотальна розруха. Люди, які повертаються там по своїм справам в Маріуполь, вони приїжджають після цього просто, ну, в такому шоці, що вони всі кажуть, ви там відео ви дивились, це так, але ви не уявляєте реальний стан ситуації. І зараз, ну, поряд вже зима. Це судилище, от я тільки що подумав, що це може бути і є картинка для російських пропагандистів, щоб там в Росії показати якусь переможну переможеньку, але це ще й може бути такий тиск на нас, на українців, таке жахання. Як реагувати на все це, що відбуватиметься, на вашу думку? Ну, я не знаю, як нормальним людям, як нам всім реагувати на це все, тому що ми розуміємо, що це дійсно, ну, Росія – країна-терорист, яка використовує будь-які важелі впливу для того, щоб тиснути на Україну і на українців. І в першу чергу психологічно. Тобто так, спочатку вони пообіцяли наших хлопців військових обміняти, дали гарантії, а потім всі ці гарантії просто скасували. І ми розуміємо, що, ну, реально варіанту іншого у хлопців, як вийти за Азовсталю, в той момент не було. Тому що просто вони би там, ну, там більше 800 людей було важко поранених, без антибіотиків, без нічого. Це просто було б муки. Так, частину там вдалося зараз врятувати, частина загинула. Це просто жахлива ситуація, як вони їх стратили. Але все одно потрібно нам домагатися, щоб хлопців все одно відпустили будь-якими способами. Тому що, ну, іншого варіанту немає. І Росія буде далі тиснути, і далі, окрім полонених, вона тисне Запорізькою атомною станцією. Ми все це прекрасно бачимо, як вони погрожують. Що, ну, це просто країна-ядерний терорист. Це не просто навіть країна-терорист. І весь світ зараз, я не знаю, просто, ну, якщо б було більше сміливості у наших партнерів, щоб просто зайшли на Запорізьку АЕС, поставили умови, що або ми заходимо і робимо там демілітаризовану зону, тому що це в інтересах всієї Європи, це не просто в інтересах України. Або ми просто починаємо якусь, я не знаю, там спецоперацію проти Росії, тому що іншого варіанту немає. Вони все одно рано чи пізно вдарять по АЕС. Ну, в цьому немає ніяких сумнівів. Питання, які будуть наслідки. Чи це будуть наслідки серйозні, чи ні. Тому що росіянам на це плювати, вони будуть тиснути до останнього, як вони чинять завжди. Пан Максиме, біда прийшла в дом самопроголошеного мера Маріуполя. Йдеться про такого собі чоловіка, як Костянтин Іващенко. Що вам про це відомо? Наскільки я розумію, на нього замах був скоєний? І хто це взагалі такий? Звідки він виліз? Ну, є така інформація, але чесно скажу, ну, Іващенко – це людина, яка завжди там займалася
ну, якимись справами такими, тобто гауляйтер. Типовий гауляйтер, він і навіть коли працював на Азовмаші, і там відповідав за сферу відпочинку керівництва. Тобто, ну, це не про якесь реальне керівництво. Реально його поставили перед, ну, вже під час війни керівником Азовмашу, він сам визвався. Тому що підприємство було повністю вже знищено, і його просто дограбовували. Тобто, ну, як і з Пушиліним, це повністю зрозуміла ситуація. Тобто, ставлять людей тимчасово повністю керованих. І зараз є, ну, я не буду здивований, якщо самі росіяни його приберуть. І він навіть сам, ну, з моїх там джерел, він сам прекрасно знає, що він лише тимчасова людина там. А потім росіяни планують, якщо вони там проведуть так званий референдум або щось, тобто вони його однозначно будуть змінювати. Тобто це обличчя тимчасове. А навіщо росіянам людина, яка знає дуже багато там з того, що з внутрішньої кухні? І, ну, вони мають таку звичку прибирати тих, хто багато знає. Тому я на місці Іващенка просто, ну, кудись зараз намагався сховатися, бо його просто поховають самі росіяни. Ну, сховатися, це якщо він ще живий, сховатися. Тут ще треба поцікавитися, які наслідки цього замаху, власне, якщо він відбувався. Розумієте, ну, він тут... сам обрав цей шлях. Тут навіть нема ніякого заперечення. Розумієте, ще відбуваються ці всякі показові візити і приїзди російських посадовців до Маріуполя, як наче на екскурсію приїжджають. І, зокрема, сплило ще одне тіло. Зять Медведчука приїхав захоплений Маріуполь з так званою інспекцією. Йдеться про Андрія Рюміна. Він прибув як генеральний директор там якогось підприємства, називається він «Россеті». Наскільки часто вони туди переїжджають і чого вони взагалі туди, ці росіяни, їздять? Це просто прогулятися, ну, зробити фоточки? Ну, росіяни туди їздять, як і все, що робить Росія в Маріуполі, це не про відновлення. Тому що вони самі кажуть там через деякі свої говорящі голови, що ми розуміємо, що відновити Маріуполь там, ну, в повному об'ємі ми не будемо, немає на це ресурсів, і ми розуміємо, тому що бюджет Росії зараз завдяки санкціям отримує величезний тиск. Тому питання не про те, щоб, ну, показати реальний стан. Питання про те, як завжди робить Росія, вони створюють картинку. Вони створюють певну свою реальність, в якій Маріуполь вже повністю там, ну, дуже великими темпами відновлюється. Тобто ці квартири, які вони там зараз будують, тимчасове житло. Питання, ну, це просто така крапля в морі по зрівнянню з тим, скільки вони знищили багатоповерхівок. Тобто цілі райони, лівобережний район, фактично там, або Черемушки, ну, його немає повністю. Тобто ці будинки, вони повністю зруйновані. А вони замість там 500, там 600 зруйнованих повністю будинків, вони будують 10. А попереду зима. І питання, ну, як буде це все розподілятися. Так, показово вони покажуть там для декількох там старих людей, там деяким сім'ям, але все одно я впевнений, що частину квартир цих вони розподілять серед там або маріупольських гауляйтерів своїх, тому як Росія робить завжди. Тобто це будуть свої люди, це не будуть просто звичайні люди. І тому питання в тому, що вони таскають туди зараз там представників там Міноборони, там представників різних компаній, показують, що тут Росія надовго, тут ми тут вже будуємо, відбудовуємо місто. Ну, показова дуже ситуація, коли вони кажуть, що ми тут будуємо в Маріуполі. Спочатку вони кажуть мультифункційний центр медичний, а потім з'ясовується, що ця трьохповерхова будівля – це фактично морг. Тобто вони будують трьохповерховий морг. Навіщо питання Маріуполю зараз в пріоритетах трьохповерховий морг замість реальних лікарень, які вони знищили? Ну, ми розуміємо, що, скоріш за все, це просто для того, щоб своїх військових потім привозити на опізнання, на проведення якихось там ДНК-тестів. Тобто це фактично створення буферної військової зони, а не відновлення Маріуполя. І тому вони далі його будуть використовувати, але в пропаганді росіяни будуть вірити, що Маріуполь відновлено, там все гаразд, все класно. Ну, під кожним відео з Маріуполя, які там роблять місцеві там колаборанти, там тисячі однотипових коментарів та лайків від ботів. Тобто Маріуполь, ми раді, що ти відроджуєшся, Маріуполь, там це все у вас прекрасно, ви такі класні люди, ви все відновите, у вас так буде класно, краще, ніж було. Ну, ми розуміємо, що це просто військова інформаційна операція. Це не про відновлення міста.
Пане Максиме, а це робиться до якоїсь дати? Вони ж люблять якісь там сакральні дати, день створення Совєтського Союзу, ще щось. Чи це просто буде такий фасад, який будуть показувати при кожній нагоді в російських так званих новинах? Ну, дійсно, росіяни, як і нацисти, вони полюбляють окультні всякі дати, як і Гітлер. До останнього вони вірили, там, намагалися там або духів визивати, або щось. Тобто і зараз, ну, з того, що ми знаємо, що там наближені до Путіна там приймали ванни в крові оленів. Тобто, ну, це все окультизм, коли країна повністю деградована. І коли там владу захопили диктатори, яких цікавлять лише гроші, а ніякі там російські народ. Тому зараз, ну, ми розуміємо, що вони будуть під якісь дати, під якісь просто медійні, як сказати, створювати якісь речі, які будуть відволікати від ситуації в самої Росії, відволікати від їх проігрышу на полі бою. Тобто, ну, вони це роблять завжди. Тобто, війна, частина війни, яка проходить на полі бою, це лише частина війни. Величезна частина війни, яку росіяни роблять саме в телевізорі, саме впливають на українців, саме впливають на людей на окупованих територіях. Тому що там дуже обмежена інформація. І вперше, що робили росіяни, вони казали через, ну, як єдине джерело інформації на окупованих територіях, що Україна вас, там, Маріуполь, інші міста, Україна вас бросила, кинула. Ви Україні не цікаві, ніякої допомоги від України немає. Лише допомога від нас, від росіян, дивіться, які ми гарні. Так, ми тут знищили все, але ми про це казати не будемо, це націоналісти. Ну, тобто, 8 років націоналісти сиділи в Маріуполі, в інших містах, і все було гаразд. Міста розвивалися, все було класно, і, ну, там намагалися будувати нові там підприємства. Там ми в Маріуполі очікували побудову очисного заводу з питної води. Тобто, ну, просто прогрес був шалений. А зараз вони все це просто помножили на нуль і кажуть, що буде ще краще, ніж було, відновлюючи лише там якісь одиночні там дитячі садочки та школи. Та у нас без них це вже йшло по повним ходам і було навіть краще і по європейським технологіям. Пане Максиме, є питання від наших глядачів, пишуть доволі емоційне питання. На думку Максима Бородіна, місцеві зрадники в Маріуполі, які кидалися під танки в 2014 році, кайфують від приходу зараз «руского міра»? Ну, я ще додам, власне, це одні й ті самі люди, які були тоді і зараз. Тобто їхні обличчя ж були відомі, ну, принаймні, там якихось... В цілому так. Більшість людей, які підтримували, і проблема була в тому, що за всі ці роки не було створено нормальної системи покарання, не було нормальної судової системи, де реально би ці люди отримали вироки за ті речі, які вони робили. Тобто, ну, були ситуації, що люди, які були організаторами саме цих званих, так званих референдумів, вони не понесли жодного там покарання, окрім умовного строку. І ми навіть їх бачили через 5 днів після звільнення Маріуполя. На вулицях вони прекрасно себе відчували, гуляли. І зараз частина цих людей, ми їх бачимо на відео, де вони кажуть, що дякую, дочекалися. Тобто в більшості ці самі люди, які чекали «руського міру». Але ситуація там така дуже контроверсійна, тому що багато хто чекав, і коли вони спробували цей «руський мир», який є насправді, вони зараз виїхали з Маріуполя. Тобто вони виїжджають або до Донецьку, де більш-менш там якісь умови були. Допомогли місто розгромити, але самі манатки зібрали так і виїхали. Чудово. Ну, росіяни створювали картинку з самого початку, що якщо Росія прийде там до Маріуполя, до інших місць, ну, це буде інший Крим. Тобто все буде прекрасно, з'явиться звідкись робота, там будуть роздавати гроші на вулиці, там буде все безоплатно. Тобто зараз праздник життя саме там для, як сказати, нижчих прошарків там людей, які залишилися. Тобто алкоголіки, люди, які там, ну, не мали якоїсь нормальної роботи, криміналітет, вони зараз на коні. Тобто вони зараз можуть грабувати квартири покинуті, вони можуть грабувати якісь підприємства, тому що правоохоронна система фактично там зараз нормально не працює. Тобто єдиний закон, який зараз там працює, це закон автомата. І сьогодні на одному блокпосту тобі можуть казати одні правила, а на іншому можуть казати другі. І що ти можеш зробити? Да нічого. Лише підкоритися і все. Бо інакше, ну, тебе просто можуть не знайти там через годину.
Пане Максиме, знаєте, що я боюся? Що ця історія, коли колаборанти були на волі, вона може повторитися. Дуже є погані дзвіночки поодиноко, якщо по країні. Наприклад, Черкаси показував випадок, коли є такий депутат-опезажист Замирайло, якого СБУ вважає тим, хто мав очолити окупаційну адміністрацію на Черкащині від росіян. Під заставу вийшов прекрасно собі. Скільки акцій було, скільки всього було? Це величезна проблема відсутності нормальної реформи, в першу чергу судової. Ми про все це от постійно останні там 9 років всі друг другу кажемо, але дійсно зараз є шанс, коли в країні така ситуація, для очищення. Там один там робити негайно. Дякую, пане Максиму. Мусимо так, також негайно закінчувати. Так. Інакше ми просто колись втратимо країну. Дякую вам дуже. Максим Бородін, депутат Маріупольської міської ради, з нами був на зв'язку про місто Маріуполь.